Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чижко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Працівники поліції і Держпродспоживслужби перевірили дотримання карантинних вимог на ринках, у торгових центрах, кафе і ресторанах Тернополя. Відсьогодні перевіряти ці заклади мають щодня. Таке рішення ухвалив Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом. Про це розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Денчак. Наша знімальна група побувала на Тернопільському центральному ринку із поліцейськими. Чи дотримується там вимог, Діана Ярошенко розповість. Це овочевий ринок у Тернополі. Його перевіряє дільничний офіцер поліції Степан Кульпа. Якщо стоїть в черзі, то якось дотримується вже дистанції. Пані, відняніть маску, по-перше, стоїте в черзі, люди. Добрий день. Ця жінка представлятися відмовилась. На питання, як ставиться до карантинних обмежень, відповіла так. Я не можу сказати, чи воно щось дає, ті обмеження, не знаю, для пенсіонерів тільки гірше. Закривають базари, в маршрутку не можна сісти, всім обмеження роблять. А ви за своє здоров'я не хвилюєтесь? Ну, наразі в нас ніхто ні не захворів, ні не вмер. А це вихід з овочевого ринку на вулицю митрополита Шептицького. Температуру тут теж вимірюють. Це речовий ринок. Буду в масці, добре? Микола Стрілецький – тернополянин, показує антисептик. Каже, його зробив сам з гліцерину і спирту. Розповідає, покупці вимог карантину не дотримуються, приходять без масок. А що зробиш? То, напевно, не доходять до людей, не знаю. То так до 20 років, до такі підлітки, то вони ігнорують. Ну, в основному. Адміністратор ринку Юрій Питяк розповідає, яких правил мають дотримуватися на ринку продавці та покупці. Є обов'язковим вимірювання температури при вході, належить антисептиків, обов'язкове перебування на території ринку в масках, як продавців, так і покупців, і відповідно дотримання дистанції між продавцями. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника міського відділу охорони здоров'я Василя Денчака, звіт про перевірку мають надати Тернопільському штабу боротьби з коронавірусом. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 32 людей. Про це повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, захворіли люди у Тернополі, Шумському, Кременецькому, Тернопільському, Чортківському, Збаризькому і Лановецькому районах. 11 випадків – Шумський район. Місто Тернопіль – 7 з них, в тому числі двоє дітей, Кременецький – 1, Тернопільський – 3, Чортківський – 1, Збаразький – 4, в тому числі одна дитина, і Лановецький – 5 випадків, в тому числі двоє дітей. За словами Світлани Маціпури, COVID-19 лабораторно підтвердили у працівника Шумського центру надання адміністративних послуг. Він зараз на самоізоляції. Про це повідомив голова Шумської міської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк. За його словами, з іншими працівниками ЦНАПу хворий не контактував, тому центр продовжує надавати послуги з дотриманням карантинних вимог. Загалом, каже Світлана Маціпура, за добу в області зробили 492 тести методом полімеразної ланцюгової реакції. За її словами, це дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 18 470 людей, розповіла Світлана Маціпура. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1542 осіб, з них 1036 жителів області вже одужали, серед них також 245 медичних працівників. Померли через ускладнення від COVID-19 27 людей, каже Світлана Маціпура. Від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі. Це 421, 312 людей там вже одужали і 8 померли через ускладнення. Тернопіль на другому місці. На сьогодні тут 253 підтверджених випадки. Одужали з них 95 осіб і двоє людей померли. Найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському і Зборівському районах – по 4. На сьогодні там одужали по 3 осіб, каже Світлана Маціпура. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 34
4063 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 15 447 пацієнтів вже одужали, померли 966 людей. 21 людина здала сьогодні кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Перемога у нас в крові». Про це повідомила голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Бригадир. За її словами, серед цих людей також шестеро спортсменів. Олександра Бригадир каже, акція всеукраїнська, стартувала 12 червня у Києві. Сьогодні до неї долучився Тернопіль. Більше про це дивіться у сюжеті. Це Тернопільський обласний центр служби крові. О 10-й годині під реєстратурою зібралися шестеро осіб. Серед них майстер спорту Андрій Антонюк. Я хочу здати кров, щоб, можливо, допоможу людині якісь. Мені повідомив тренер прийти сюди. Емоцій ніяких немає, не боюся. Я готовий допомогти людям. Добрий день. Давайте документи. Під час реєстрації звіряємо дані з паспортом. Видаємо довідку, і людина йде, здає кров. З пів дев'ятої до першої ми зареєстрували 21 людину, яка виявила бажання здати кров. Вчора було 20, після вчора 8, як який день. Після реєстрації донор проходить обстеження у лікарів. Вони відвідують кабінет дерматовенеролога, терапевта і клінічну лабораторію, де їм робиться група крові, резус і гемоглобін. І потім ідуть пити чай. Це відділ заготівлі крові. Тут зараз одночасно здають кров двоє людей. Забір крові проводить лікар-трансфузіолог. Віталій Яременко каже, що в одного донора беруть 450 мл крові. Накладаємо жгут. От робимо проколи вени, от і починаємо забір крові. Спочатку набираємо маленький мішочок, з якого йдуть дві пробірки на аналізи. От, це робиться абсолютно всім донорам. От для визначення групи резусу і на СНІД, сифіліз, гепатит Б і С. А далі йде забір в один мішок. Тренер Олексій Нижегородов розповів, що здає кров вдруге. Зараз такий період, що не дуже є змагання і вирішили доєднатися до акції здачі крові, щоб довести, що спортсмени також готові пожертвувати частинку себе для якихось благих цілей. 9 літрів крові здали сьогодні донори, розповіла завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська. Вся кров, яка сьогодні була заготовлена, вона буде перероблена, розділена на плазму та еритроцитарну масу, обстежена і буде видаватися на заклади міста при потребі. Крові є достатньо, але навіть при тому, що кожного дня є багато донорів, у нас є нестача все ж таки резус від'ємних груп крові. І станом на сьогодні це третя від'ємна та четверта від'ємна групи крові. Безстрокова благодійна акція «Перемога у нас в крові» проходить в Україні вперше, розповіла голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Бригадир. Проводять її, щоб проінформувати жителів області про те, наскільки важливим є донорство. Багато енергії збереглося в спортсменах, тому що відмінили дуже багато різних заходів або перенесли різних заходів. І хто, як не спортсмени, зараз мають найкращі показники крові. Через це організували таку акцію для того, щоб вони могли поділитися крапелькою крові для потребуючих. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.